Вчора в приміщенні Славутської дитячої школи мистецтв відбувся захід, в якому, крім вихованців та педагогів закладу, взяли участь і почесні гості, керівництво міської влади та представники місцевого осередку Всеукраїнської асоціації ветеранів-підводників. Предметом зустрічі стала участь дитячої школи мистецтв у міжнародному проєкті під назвою «Діти, юні посли миру», в рамках якого триває акція «Рушник миру». В січні місяці до нас звернулася асоціація Одеської обласної ради миру та асоціація юних підводників для того, щоб ми залучилися цієї акції. Ми залюбки долучилися і прийняли їхні умови. Вони вручили нам полотно, і ось на протязі 2 місяців ми його вишивали. Трохи більше як рік тому її ініціювала Одеська обласна організація миру. Незабаром акція вже розширила свою географію далеко за межі Одеси. На сьогоднішній день в акції «Рушник миру» вже взяло участь більше як 40 міст України. А нещодавно рушник побував і за межами нашої держави. Після Одеси кожне місце захотіло туди свій рушник вшити. Значить, вже там є десятки міст. І крім цього, вже рушник їздив в минулому році в Туреччину, був в Македонії. В цьому році він поїде з нашою делегацією моряків-подводників, буде всесвітній конгрес подводників в Польщі. За участь в акції Сергій Цукрук вручив Славутській дитячій школі мистецтв грамоту. Вітаючи присутніх із Великодніми святами, і міський голова Василь Сидор зауважив, що проведення подібних акцій – справа добра і важлива. Особливо вона є актуальною в наш час. Далі всі охочі мали змогу долучитися до вишивання рушника, який директор школи Людмила Скрипнюк урочисто передала представникам Асоціації ветеранів-підводників. Невдовзі витвір декоративно-прикладного мистецтва, автором та виконавцем якого є викладач школи Інна Дячук, стане частинкою 40-метрового рушника миру. Додамо, що невдовзі, подорожуючи іншими містами України, рушник завітає і до Славути, де вже планується організувати флешмоб з одноіменною назвою «Рушник миру».